Борщівські правоохоронці спільно з активістами громадських об'єднань виявили факт незаконної порубки дерев. Детальніше про це у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. У межах смуги відводу львівської залізниці, що в селищі Скалаподільська Борщівського району, було виявлено факт незаконної порубки дерев породи дуб. На місце злочину поліцейські виїхали спільно з активістами громадських об'єднань. Виїхавши відразу на місце, ми встановили, що четверо осіб здійснювали порізку дуба. Зокрема, було виявлено 95 пеньків від дуба. Приблизившись ближче до цих осіб, вони зразу ж в лісі порозбігалися в різні сторони. Разом з тим нами був затриманий автомобіль, який там знаходився. В результаті було встановлено власника автотранспорту. Крім того, було встановлено тих всіх осіб, які здійснювали цю порізку дуба. Повідомлення про злочин було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом незаконної порубки лісу. Стаття 246 Кримінального кодексу України. На даний час спільно із спеціалістами обласної екологічної інспекції правоохоронці встановлюють розміри нанесених збитків. Ми, як представники громадської організації «Скеля», хочемо, щоб ця справа набула широкого розголосу, щоб надалі таких справ не було і щоб правоохоронці наказали, скажімо так, винних у цій справі.